Так. Человек, який умеє докладно підвішуватися, обернається докладно своєму вмінню. Грублить він так само вміє. Ну, обвішався, коли я конкурс костюм. Давай, ти був пригожий, мені подається, пробач, я не по гэтих справах, але був пригожий, коли був розпранутий. Дівчата підтримали, розумієш? Коли ти. Давай. Baby, take off your shoes! Глядите, зараз хоть бачно буде, що я не просто так. О, нормальный хлопец, правда, девчонки? Не то, что это говно стоит перед вами. Заплыв себе. И тут, и там повсюду. Ну что, аплодисменты этому костюму. Наибольший сучастный медалист. Мой костюм самый лучший, потому что он от души. Мы же все такие, мы настоящие медалисты. Пожалуйста, за меня, поголосуйте, пошумите. Приклад так у нашей країні вибори проходять. Ну і натурально, японщина. Не такі крутые, як японська шпиц-убийця, иначе я прийду к вам ночі з огромной катаной. Ну все, я думаю, що нема сенсу затягувати. Ну давайте, підтримку дівчинці, ну. Слушайте, что, правда? Мы выбираем помеж двума только? Еще раз, Хутка, Ведьманка, Монахиня, Хлопец в шарнику, Майстер подвешивания, Крутый хлопец, Металл по-сучасному, Японка. Ну, правда, три. А, два чоловіки. Пробачте, все, не маю як більше тримати вас. Дякую вам за участь у конкурсі. Ну, а то все видовочно, тут навіть не треба спрощатися. Дівча, ну, слухайте, вона така милосердна, що не маю як підійти. Ой, боже, я ще і кулю в голові. А, вона вже хутко перетворить, схоже. Ладно, не важно. Засталося два чоловіки. Ми писали, що все ж таки це буде ще й додатково гроулінга конкурс. Ні? А давайте ми спробуємо. Улюбленный метал-альбом у стилі виконання гурта. И таких альбомов было сотни. Одразу проиграешь? Я еще никогда не бачил таких сиплых ведьмарок, вы разумеете? I want them! Иди отсюда, что ты! Давай, ну! Что-нибудь, что-то! Вы не шули, но что сказала ему уже. Давайте, еще одну назву. И раскачаю, а не так одразу комфортно. Еще одну назву. Ну все, тут технічна перемога і не тільки технічна. Смотри, не касаюсь. Нокт. Мне на вот сцене. Сегодня сестра Нокт. Сертификат на 3-летних фестивалі. От экстрим-театра Берсерк, Звято Солнце, Шлях Викингов и что там еще. И наш Грунвальд доклад на 2018 году. Червень, липень, жнивень.
занятые у сестры, и она уже отпросилась от вас своего монастыря. Все, вы все проклятые.